Вітаю! Сьогодні шлях до успіху ми розпочинаємо з відомою львівською спортсменкою, яка вписала своє ім'я у золоті сторінки жіночої вільної боротьби. Бронзова призерка чемпіонату світу, срібна призерка чемпіонату Європи. Жінка-борець чи борець-жінка? Як розвивалась її кар'єра? Чому відома спортсменка Наталія Синишин так і не потрапила до Олімпійського Лондона? Усі таємниці її спортивного та особистого життя дізнавалась наша кореспондентка Христина Головко. Українська відома спортсменка, борчиня Наталія Синишин, відкрила за куліси її спортивного та особистого шляху до успіху. Наталія Синишин – поза килимом елегантна леді. На килимі ж – справжній воїн. Такою змалечку її виховував батько, віддаючи доньку у доволі чоловічий спорт. Бажала би Наталія реалізувала свій спортивний потенціал. Мене надихнув тато, він був, власне, ініціатором, щоб я пішла в той спорт, бо я була дівчинка така спортивна і з самого дитинства завжди була така, ну, пацанка. То тато так подумав і вирішив мене віддати до свого друга на секцію. Спочатку дзюдо я займалася, спочатку пішла на дзюдо, потім поступила в інтернат по дзюдо, 2-3 роки там була на дзюдо і перейшла на вільну боротьбу. Заради результату дівчина тренувала з усіх сил. Виснажливі тренування 2 рази на день по 2-3 години, командні піврічні збори далеко від дому. Усе своє юне життя посвятила килиму. Вона удосконалювала свою майстерність і техніку. Набравшись досвіду і сили, вирішила більше не відсиджуватись у захисті, а ініціювати сутичку. Колись я тільки на захисті стояла. Зараз, на даний момент, я працюю вже от з 2009 року з новим тренером. Я йому дуже вдячна, він дуже підтримує, і то тактика трошки в мене помінялася. Я вже почала, буває, атакувати і більше якихось атакуючих моментів почала проводити. Раніше такого не було. Раніше в мене було більш стояча боротьба. Переважно мене завжди спасав кидок через бедро. Ну і бувало, і прогином кидала теж. Ну, переважно завжди такий от мій коронний, можна сказати, виручав завжди на останніх секундах було. Це кидок через бедро. Вільна боротьба – доволі травматичний вид спорту. А для дівчини це справжня катастрофа. Наталія поділилась цікавою історією, яка трапилася зі нею під час перевірки паспортного контролю. Ніколи зі змагань не приїду без синяка. Я розпам'ятаю історію 2 роки назад чи 3. Їхали ми з Красноярська також. До мене так око було підбите, такий синяк, що в мене так око було запухше, що мене не хотіли через паспортний контроль пропускати. Взяла цей на таможі на паспорт мені, каже, це не виїзд. Я кажу, як ні, та я, мене там кабінет. Троє дивились, кажуть, не ви, ми вас не пропустимо і все. Кажуть, та це я, їду зі змагань, так сталося, то що не видно. Найбільше для спортсменки потрібна підтримка. На килиму назавжди виходить із позитивними думками про перемогу. Стараюсь психологічно себе настроювати. Ну і ще плюс того багато велику роль відіграє тренер твій. Тому що якщо він є рядом, він тебе і настроює також, і ти так не переживаєш, тому що ти знаєш, що є тренер, на якого ти можеш положитися, який в будь-який момент тобі підскаже, і ти, не сама. Олімпіада завжди була найбільшою мрією Наталі. Заради того, аби вибороти ліцензію, борчиня видала перемогу з пазурів суперника. Борючись за кожен суддівський бал, їй вдалося вибороти омріяну путівку в Пекін. Але через нервове виснаження та напругу під час підготовки спортсменка, на жаль, поступилась у 1/8 фіналу – американці Марсі Ван Дусен. Пекін, також у мене перед чемпіонатом світу я трошки була не в формі, то ліцензію отримала моя конкурентка за рік до Олімпіади. Старались мене скинути з рахунку, хотіли її, тягнули, але на основній прикидці, це вже була третя прикидка, за тих півроку я все-таки її дуже впевнено здолала. Я їхала та фізично, я готова була на всі 100. Може, такий, мене психологічний стан мене підвів, тому що
дуже оці нерви, ті переживання. Я за 3 тижні знала, що я їду на Олімпіаду. Наталя ніколи не нарікала на важкі підгрупи та несправедливість, з якою стикалась. Найбільшу силу несправедливості Синишин відчула на собі під час відбору до олімпійської команди у Лондон. Тоді заслужене перемогою місце у збірній дісталось її суперниці, чемпіонці Європи Тетяні Лазаревій, яка за рішенням таємного голосування тренерської ради поїхала у Лондон. Тетяна Лазарів, проти самої Тетяни я нічого проти не маю. Вона достойна конкурентка, вона достойна суперниця. Вона дійсно давно дуже в тому спорті. Вона уникала змагань зі мною, уникала от за тих 10 місяців, вибачте мене. У нас, розумієте, такий спорт, я розумію, що вона вибрала ліцензію, але в нас велике значення має підгрупа. У мене ніколи легкої підгрупи не було, я завжди вириваю, я завжди оцю перемогу там, чи то місце я завжди вириваю, тому що в мене завжди виходить м'ясоруб. В той час, коли я стала чемпіонкою Європи, Лазарєва навіть чемпіонат України не виграла. Їде в Польщу, я в неї виграю. І тут я в неї виграю. Я думаю, ну, вони чи надіялися, що вона мене виграє, що так спокійно. І зразу після того, ну я думаю, я виграла, от сказали всі, і в інтернеті писали, що от якщо Синишин виграє, то прикидку вона їде на Олімпіаду. Але приїхали ми додому, і вони почали, Григорій Ніколаєвич, Тані чоловік, тренер почав піднімати кіпіш, от, почав вплоть до політики. Після такого стресу спортсменка ніяк не могла оговтатись. Розбиту надрузки її мрію ніяк не склеювали ані підтримка, ані запрошення з інших країн. Адже Наталя всім серцем любить свою країну і готова виступати за її честь. Та Наталя зізнається, для неї сенсі і біль не є такими болючими, як завдана кимось моральна образа. Приїхав вдома до батьків, мене батьки, звичайно, підтримали. Виключили телефон 2-3 дні, ну, телефони навіть не включали. Ну, дійсно, я, ну, дійсно, був у мене стрес настільки, я дійсно не вилазила, я нічого не хотіла, мені нічого не хотілося. Але якось знайшла в собі сили і вирішила, що вони мене не зламають. Нічого розказати своє життя. Зібрали силами і на чемпіонат світу почали готуватися. У мене такий шлях завжди був нелегкий в моєму спорті. Ну, мені приходилося завжди все комусь доказувати. Завжди і прикидок було дуже багато. Зараз Наталя відпочиває і не ставить перед собою якоїсь конкретної цілі. Для неї пріоритетним є визначитись у спортивному і сімейному житті. Адже навіть жінка – борець, хоче бути захищеною і коханою. У мене дві є такі мети, що по спортивній, що по житті. Хотілося б якогось такого сильного, щоб дійсно, щоб я його і була за ним, як. Мені хочеться такого мужчину, щоб я була за ним, як за кам'яну стіну, щоб я за ним була, а не за мною. Наталія Синишин – борець-жінка і жінка-борець. Це одне однозначне визначення, яким можна описати цю талановиту спортсменку, шлях до успіху якої ще далеко не закінчений. Окрім Наталії Синишин, Львівщина славиться багатьма відомими борчинями. Серед них Юлія Благиня, Ірина Мерлені, Марія Стадник, Юлія Остапчук та багато інших. Всі вони ставали переможцями та призерами як чемпіонатів світу, Європи, так і Олімпійських ігор. Львівська школа вільної боротьби вважається однією з кращих у світі. Вихованці наших тренерів практично на всіх змаганнях посідають місця на п'єдесталі пошани. Про розвиток цього виду боротьби в нас в регіоні дивіться далі у сюжеті. До програми Олімпійських ігор вільна боротьба була включена ще в далекому 1904 році, але лише чоловіча. Та в Україні, і зокрема у місті Лева, про цей вид спорту дізнались наприкінці 50-х років минулого століття. Почав з греко-римський, бо тоді вільної боротьби не було. Вільна боротьба прийшла у Львів десь приблизно 55-56 рік, хоча вона вже розвивалася на теренах бувшого Радянського Союзу в повній мірі. Особливо в країнах Закавказя, там, де зв'язано з національними видами боротьби. Десь після Олімпіади в 52-му році в Хельсінкі, перша Олімпіада, почали культивувати вже безпосередньо на Львівщині і вільну боротьбу. І ми з частина, ну, фанатів, так би мовити, з греко-римської перейшли на вільну. І з тих пір так утворилася така команда. Спочатку Олег Павлович працював з хлопцями, та відвідавши чемпіонат світу у польському місті Лозі, у якому брали участь представниці слабкої статі, Сазонов відкрив для себе жіночу боротьбу. Я був дуже великий противник жіночої боротьби. А після того, як ми побачили,
як виступали там американки, як виступали канадки, з інших японки. Це було дуже непогане, красиве видовище. Коли у Львівському училищі фізичної культури відкрили секцію жіночої вільної боротьби, в Олега Павловича з'явилась своя група вихованок. Я працював в училищі фізичної культури з хлопцями. А потім так сталося, що треба було відкрити відділення жіночої боротьби. Ну, я тоді попалось так, що Синишин Наталя була, вона прийшла, значить, якби на дзюдо. Вона займалася війною Обрамова в Соснівці, а потім перейшла на дзюдо в училище. Ну, дзюдо у неї не дуже, я би сказав, що перспективи не такі були. Ну, я їй запропонував попробувати себе в вільній боротьбі. Зробив набір, до речі, Юля Благиня, яка зараз одна із представників. Це зі школи Юля Благиня, яка стала чемпіонкою світу по молоді, Європи два рази по молоді, бронзовою призеркою чемпіонату світу, бронзовою призеркою Європи двічі. Майстер спорту міжнародного класу. У 2004 році на головних іграх чотириріччя в Афінах в олімпійську програму включили і жіночу вільну боротьбу. Представниця Львівської школи боротьби Ірина Мерлені дебютувала на змаганнях. Старт просто феноменальний. Ірина здобуває для України золоту нагороду. Тоді борчиня займалась у Львівському училищі фізичної культури під керівництвом Ігоря Духа. Тоді, коли вона була у Львові, тренувалась під керівництвом Духа Ігоря Григоровича, то от тоді вона була в дуже хорошій спортивній формі. Вона стала чемпіонкою світу. А потім, коли почалися вже ці коливання, от тоді вже почався якийсь і моральний, і фізичний спад. Я рахую, що це були найкращі часи. Перед Афінами, от тоді вона була, і навіть перед Пекіном, от тоді, коли вона тренувалася у Львові, тому що у неї був прекрасний спаринг, вона, їй приділялось дуже багато уваги. У неї були хлопці, які їздили з нею і на збори, і на це. Вона не в цьому відмови ніякої не було. Успіх Марлені на Олімпіаді створив бум розвитку цього виду спорту. Таланти почали з'являтись один за одним. І чималою втратою для вітчизняної олімпійської дружини було і те, що Марія Стадник на головних змаганнях чотириріччя виступала за Азербайджан. Її основною конкуренткою вважають саме Ірину Мерлені. На цих Олімпійських іграх у Лондоні відбулась очна зустріч борчинь. Ірина Мерлені поступилась екс-українці. На найкращий виступ Мерлені можна пояснити тим, що до останніх ігор чотириріччя Ірина готувалась вже не у нашому місті. Програла в очній сутичці з Марією Стадник, вона програла. І програвала вона і не тільки на Олімпіаді, програвала вона і на чемпіонаті світу. Кожного року секція Олега Сазонова поповнюється новими вихованками. Та не кожна з дівчат витримує напружений графік. Значить, перше – поворот, друге – польовий поворот, третє – переворот боком, поворот, підйом розвиток, довільний спорт. Тяжко пристосуватись до училища. От у мене було 4 дівчини поступило в цьому році. І 2 не витримало. Поїхали. Ну, по-перше, серйозне навантаження, знаєте, режим, треба на зарядку встати. Потім перше тренування. Потім друге тренування йде. Це обід, там, сон, уроки. Це складний режим, розумієте? Вони не всі можуть пристосуватись до цього. І дві. Так, дівчини вроді талановиті і не змогли витримати навантаження. І пішли. А от 2 лишилися і працює. Одна стала другою на Україні. Сестри Марія та Оксана Лівич займаються у заслуженого тренера вже не один рік. За цей час спортсменки вибороли не одну нагороду. Привив дівчатам любов до боротьби батько, який багато років пропрацював тренером. Тато мені казав, що мені треба навчитися цей прийом, який робили видатні, ну там
ті спортсменки дуже, які виграли Олімпіаду. Я болювала за, звичайно, за нашу представницю, за наших представниць з України, але, на жаль, вони не зайняли призового місця. Дуже болювала за Ірину Мерленю, але вона поступила за третє місце. Але в фіналі боролася наша представниця Марія Станик, але вона виступала за Азербайджан. Але ми її дуже підтримали, на жаль, вона поступилася японці, дуже сильні суперниці, поступилася і стала другою. А от неодноразова призерка всеукраїнських та міжнародних змагань Мар'яна Колос почала займатися вільною боротьбою випадково. Хотіла піти на атлетику, але не було в місті Трускавці атлетики, я пішла на вільну боротьбу. Вона мені сподобалась. Ну і мені допомагав тато в цьому, він раніше був дзюдоїстом і зараз мені допомагає, допомагає, показує прийоми. Вільна боротьба вимагає від спортсменок багато праці. На щоденних тренуваннях, аби правильно захопити суперника, зробити підніжку, переворот, кидок та інші технічні прийоми, підопічні Олега Сазонова не тільки вправляються між собою, а й займаються іншими видами спорту, такими як гімнастика, легка та важка атлетика та футбол. Це допомагає дівчатам підтримувати форму, здобувати нові нагороди, а також вміти постояти за себе. Героїня наступного сюжету – дівчина не тільки з перчинкою, ба більше – зі шпагою. Нещодавно спортсменка здобула срібло юніорського етапу Кубка світу. А ще раніше у складі львівських шпажисток Яни Шем'якіної та Анфіси Почкалової боролась за олімпійське золото. Здогадались? В об'єктиві телекамери – наймолодша учасниця збірної України з фехтування Ксенія Пантелєєва. За перемогами та невдачами шпажистки спостерігає вся Україна. Втім, не кожен знає, що Ксенія любить нічні прогулянки рідним Львовом та міцну каву. Багато цікавого про Ксенію розповіли і її друзі. Подробиці у сюжеті Олесі Туз. Сьогодні Ксенія Пантелєєва – провідна львівська шпажистка. У свої 18 вона відточує майстерність у фехтуванні на шпазі не лише на всеукраїнському рівні, але й на світовому. Цього року дівчина разом з львів'янками Яною Шем'якіною та Анфісою Пушкаловою виборола для України путівку на Олімпійські ігри. А ще Ксенія стала срібною призеркою юніорського етапу Кубка світу. Та попри улюблене заняття спортом, дівчина має безліч інших вподобань. Ксенії до вподоби прогулянки нічним Львовом. Львів, ну це взагалі, як це європейське місто. Тут якби, Київ, там Харків, це взагалі не то. Це так більше, як, ну, як Україна. А Львів – це якось дуже гарне місто. Найліпше, мені більше всього подобається Львів. У захваті шпажистка від художніх виставок піднімає настрій Ксенії й похід з друзями в кінотеатр. В кіно люблю ходити. Взагалі дуже часто ходжу, там на всякі прем'єри, там, ну, люблю кіно дивитися. Визріли у Ксенії й плани на майбутнє. Ну, мені подобається якийсь дизайнер інтер'єру, таке щось, таке творче дуже подобається. Ну, якби, може, з часом подумаю над цим. Резонно виникає запитання, чому творча та романтична натура Ксенії подалася у спорт? Відповідь проста. Шпагу 10-річна дівчинка отримала у спадок. Ксенії не довелося вести монолог доленосного вибору – бути чи не бути. Адже в родині заслужених тренерів спорту з фехтування Василя Станковича та Діни Пантелєєвої не було інших варіантів, як віддати наполегливу та здібну Ксенію фехтувати. У нас була така ситуація. Її хресний, заслужений тренер, заслужений майстер спорту з фехтування Василь Станкович, то її хресний. Колись її бабця запитала в нього, до якого виду спорту можна прикласти твою дитину. І він сказав, до любого. Ну, відповідно, так як ми всі в родині фехтувальники, і доля була предрішена вже. І вона стала фехтувальницею. Вельми задоволена вибором спортивного заняття була й сама спортсменка. Дівчинку давно вабила шпага та спортивна екіпіровка, які були невід'ємною складовою професійного шпажиста. Пригадує Ксенія свій перший день тренувань. Мені було 10 років.
Я прийшла на фехтування, і я так прийшла, моя тітка прийшла наверх і розмовляла з моїм тренером, якби там говорила, що я хочу позайматися фехтуванням, то все. А мене спустили вниз. Я сиділа внизу, там дівчата бігали, такі: "Давай, вставай, чого ти тут сидиш? Давай прийшли тренуватися". Я говорю: "Та я ще не тренуюся". Тоді ж юна майстриня Шпага познайомилась з Яною Шемякіною та іншими спортсменками. З часом вони стали не лише колегами по амплуа, але й справжніми друзями. Кумарів в мене нема, а от людина, якою я рівняюсь, Яна Шемякіна, мені подобається її фехтування, але вона зі мною тренується. Не знаю, мені подобається те, що вона досягла, в яких умовах вона того досягла. Рік за роком, перемога за перемогою. І ось, з маленької Ксенії виросла перспективна шпажистка. Кількість змагань, у яких брала участь спортсменка, не перелічити. Втім, найбільш пам'ятний для Ксенії Пантелєєвої спогад про цьогорічні Олімпійські ігри у Лондоні. З китайкою, то що я її програла за 16, з Ліною. Ну, так, вперше. Ну, в мене вона висока, а я не могла зробити дію. У мене нога боліла. Я могла одну зробити, але це вона перегравала мене. Змагання за світове золото для спортсменки, на жаль, завершилось невдачею. Травма, яку отримала спортсменка перед Олімпіадою, далася в знаки. Кожен спортсмен повинен ставити свою мету. Там, тобто, наприклад, в них була мета попасти на Олімпійські ігри командою. І всі ті три дівчини зі Львова з одного залу попали на Олімпійські ігри. То взагалі у світі такого немає. Зрозуміло, що це і моя там помилка, я там бій неправильно поставила, можна було б і вигравати і з травмою, це якби це ж фехтування, там це не боротьба, там де вибивається і все, і ти не можеш. Чи там легка атлетика, а фехтування можна і з травмою. Після поразки на Олімпіаді шпажистка протягом місяця відновлювала свої фізичні сили. Згодом, коли виникло нестримне бажання підкорювати нову спортивну вершину, Ксенія взяла участь у юніорському етапі Кубка світу. Тяжкіше було психологічно. Не так тяжкіше, якби фізично вигравати, а психологічно, тому що знаю, що я вигравала там на Олімпійських іграх, якби там фехтувала, інший рівень, все інакше. Такий рівень, що там всі ті, хто були на етапі, там ще довго треба працювати. У фіналі Ксенія Пантелєєва схрестила шпагу з росіянкою Юлією Бахар'євою. Рахунок під час поєдинку коливався за принципом маятника з різницею в один укол. Результат приголомшив усіх. Золото відправилось в Росію. Я просто початок бою пропустила, якби. А вже в кінці доганяла і, напевно, не повірила. Ну, чи не за дуже повірила, що я можу. Тренер Андрій Орліковський пам'ятає Ксенію ще 10-річною дівчинкою. Шпажистка жодного разу не відступала у поєдинках, навіть якщо суперниці набагато досвідченіші і старші за віком. Нагадаємо, Ксенія Пантелєєва стала першою на Кубку України, де склала серйозну конкуренцію майбутній олімпійській чемпіонці Яні Шемякіній. Нема що в залі робити, якщо не йти до якоїсь мети вищої. Ну, я рахую, що перше, друге і третє місце, коли спортсмен приїжджає з медаллю, тим паче на етапах Кубку світу, то дуже-дуже приємно і тренеру, і спортсменці, і Ксенія вчиться на помилках дівчат вже дорослих, тобто вони спілкуються разом, тобто все по плану. Ксенія займається фехтуванням вже 8 років. За цей тривалий період дівчина відточувала на тренуваннях не лише майстерність у фехтуванні, але й свій характер. Сьогодні вона може бути спокійна, але коли вона, наприклад, виходить на доріжку, вона стає агресивною. Наполегливість в спорті, трошки слінцой в життю, сила волі достатньо дуже сильна в неї. Взагалі вона дівчина така вольова, характерна. Ну, як для спорту, то дуже добре. У мене дуже такий тяжкий характер. Бо для життя тяжко, а от в спорті це такий добрий характер. Я ніколи там не зупиняюсь. Втім, для друзів Ксенія зовсім не важка та агресивна. Весела, життєрадісна, цілеспрямована. Ксенія, вона дуже класна людина, життєрадісна, це по-перше, це головне в спорті. Вона йде до своєї цілі, не зупиняючись. Дуже дружелюбна, дуже класна людина. Та добра. Смілива, може захистити когось нас. Наразі шпажистка активно готується до чергового юніорського етапу Кубка світу. Вперед, так, вперед, концерт «Нарій світ», а там побіра. Через 4 роки знову прозвучить гімн Олімпійських ігор. І Ксенія неодмінно здійснить свою мрію.
На сьогодні це все. Наступного тижня у цій же порі ви дізнаєтесь про нові шляхи до успіху відомих львівських спортсменів. Бувайте здорові!